Ну і про це поговоримо з народною депутаткою від фракції «Слуги народу» Оксаною Дмитрієвою. Пані Оксано, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, перепрошую, що без включення, бо дійсно поганий інтернет. Головне, хочемо почути кілька ваших думок про те, що відбувається нині в цьому безперечно важливому аспекті нашої взаємодії із білоруською державою, але в нових таких політично-безпекових умовах. Перше, що хочу сказати, що це перше, за що ми стали перейматися, про наших пацієнтів, які потребують, які знаходяться вже в Білорусі на трансплантації. Бо це дійсно мій напрямок, і це перше, що прийшло мені в голову, і ми почали про це говорити і піднімати таку, можна сказати, паніку. Але хочемо заспокоїти навпаки наших пацієнтів, які є там, які є у нас тут в Україні. Бо пацієнтів, ви розумієте, ми ніколи не залишимо сам на сам. І будемо, вже ви чули, що і дипломати, і фахівці МОЗу, і Кабінет міністрів, всі готові надати максимальне сприяння нашим громадянам в розробці оптимального маршруту слідування в кожному конкретному випадку. Зокрема, я враховуючи стан здоров'я кожного пацієнта, бо ви розумієте, у нас є пацієнти, які потребують трансплантації легень, і вони саме і не зможуть перелітіти декілька там кордонів, як то кажуть, можна там з пересадкою добратися до Білорусі, це неможливо. І для них має бути навіть спеціалізований транспорт. Тобто ми зараз розуміємо, що потрібно всю проблематику, всю необхідність, яка має бути в міністерстві, знають, яким пацієнтам пацієнти потребують трансплантації, і коли кому потрібно які аналізи здавати, бо ви розумієте, що кожному пацієнту він має кожні 3 місяці приїздити до Білорусі і проходити обстеження, бо стан здоров'я у всіх змінюється. І ми бачимо знову ж те, що Україна має стати незалежною країною з приводу трансплантації, щоб ми робили трансплантацію саме у нас в Україні. І це ще один приклад, який каже нам про це, що так має бути, але все ж таки ми ще відправляємо наших пацієнтів на лікування до Білорусі. І ще недавно ми розмовляли із нашими колегами з Білорусі, із лікарями, які погодились з тим, що ще вони нам можуть допомагати в якомусь разі, там, випадках, наприклад, трансплантації легень там, чи нирки ще забирають до себе. Але скоро ми вже зможемо робити це самі, і таких проблем у нас вже має не бути. До речі, про причини, пані Оксано, ми відстаємо технологічно чи інтелектуально, чи просто не фінансували багато років цю сферу, що наші люди їздять до Білорусі? Так, дивіться, не було такого фінансування, яке ми маємо на сьогоднішній рік. Якщо ви знаєте, то в минулому році було 102 мільйони у нас на фінансування в Україні, взагалі на трансплантацію, а зараз близько 502 мільйонів гривень на трансплантацію. Тобто всі трансплантації для наших громадян України в Україні безкоштовні. Але лікування за кордоном ми не припинили, бо ми розуміємо, що ту кількість, яка потребує людей в трансплантації, ми ще не можемо перекрити просто. Але з кожним днем, ви бачите, все більше і більше ми робимо трансплантації. І за останні 1.5 роки зроблено 13 сердець присаджено, які за всю незалежність України було лише 5. Ви розумієте, наскільки ми вже, який крок вперед ми зробили. Тобто все йде до того, щоб ми не відправляли наших пацієнтів за кордон. Але зараз, що маємо, то маємо, і цю проблему нам треба вирішувати. 342 українці у нас знаходяться в листі очікування на лікування за кордоном, саме в Білорусі. На рахунках білоруських лікарів знаходиться майже мільярд гривень. І пацієнт повернути, наприклад, як от ми бачимо, що зараз в соцсетях пишуть таке, що треба повернути кошти, треба повернути пацієнтів. Ми не можемо так робити, бо є певні домовленості і з лікарнями, бо кошти повертаються лише в тому випадку, якщо пацієнтам відмовиться, і це прописано у контрактах, або якщо пацієнт, на жаль, помер і не дочекався цієї трансплантації. Але в іншому випадку, в такі кошти, наприклад, якщо, не дай Боже, пацієнт не дочекався трансплантації, то ці кошти переносяться вже на іншого пацієнта. Зараз ми відправляємо набагато вже менше пацієнтів. В цьому році ми відправили 18 лише пацієнтів. Це дуже мало. Ось, і це показник того, 18 осіб, за яких було оплачено майже 79
мільйонів гривень. І ми розуміємо, що трансплантації за кордоном набагато більше коштують, ніж у нас в Україні. Пані Оксано, ви назвали понад 300 в черзі саме на білоруських. Перепрошую, дуже погано чути вас. Так, пані Оксано, нині гарний зв'язок, чутно нас? Так. Ви сказали понад 300 в черзі саме в надії отримати пересадку в Білорусі. Чи обговорюється запасний варіант з іншими країнами в разі, якщо щось піде не так з Білоруссю? Дивіться, ситуація з трансплантацією в інших країнах, в особливості, коли у нас, ми бачимо, і ковід був, і ми вже опинилися не перший раз в таких умовах, коли ці країни припинили трансплантацію себе. І саме головна проблема, що інші країни кажуть, що ми, перш за все, є квота на своїх пацієнтів. Але дійсно ми будемо домовлятися, якщо щось, якщо дійсно потребує. А з іншого боку, ми можемо це робити і у нас в Україні. Ми не робили ще трансплантацію легень, так, це є питання. І розумієте, ми на минулому тижні саме це обговорювали з колегами з Білорусі, що як разом спільно це робити, і з лікарями спілкувалися, бо це дійсно складна така трансплантація з легенів. В Україні ми ще ніколи не робили, але все вже готово для цього. І будемо робити. І от бачите, таке ще з авіатранспортом, сполученням трапилось. Тобто це ще один натяк на те, що ми маємо робити це в Україні. Дякую. Почули, пані Оксано, вас. Спасибі за включення, спасибі за коментарі. Нагадаю, вмикалася в етер 4-го народна депутатка від фракції «Слуги народу» Оксана Дмитрієва. І почули ми багато нового і цікавого.